Енергонезалежності не буде. Нафтогаз стрімко скорочує видобуток газу з українських родовищ. На думку експертів, компанія-монополіст не виконує власну ж програму, за якою Україна вже у 2020 році мала повністю забезпечити ринок вітчизняним паливом. У ситуації розбирався Даніл Снісар. Програму 2020 у «Нафтогазі» з помпою анонсували у 2016 році. Реформа мала на меті суттєве збільшення видобутку блакитного палива в Україні, демонополізацію газового ринку та залучення інвестицій. Реформа ринку газу. Ми розуміємо, що паралельно з неприємними і важкими рішеннями щодо прийняття тарифів, дуже важливо створити реальний ринок. Реальний ринок повинен принести конкуренцію, повинен бути прозорість. І він повинен принести додаткові доходи бюджету. Я усвідомлюю свою особисту відповідальність за газові реформи. Я розумію, що багатьом зараз дуже важко, люди озлоблені, і вони бояться чергового підвищення цін і тарифів. Тож відповідати ми готові тільки за наші пропозиції і за наші дії. Та реформування газового ринку монополіст провалив, стверджують експерти. За 2018 рік компанія «Укргазвидобування» створена НАКом. Зменшила видобуток природного газу, втративши за період понад мільярд гривень. Ми бачимо, що рівень добичі, сопоставим на сьогоднішній день, який проводить «Укргаздобича», він сопоставим з рівнем 92-го року. Ну, тобто, з чого починали, к тому і прийшли. Более того, если сравнивать с прошлым годом, то даже объем того, с 17-м, вернее, объем товарного газа несколько уменьшился. А от виробничо-технологічні витрати газовики навпаки стрімко збільшили, попри відсутність зростання видобутку. Експерти кажуть, це вказує на наявність схем звинувачення коштів, більшу частину з яких сплачують українці за встановленими тарифами. Ці підприємства, які розробляють ці технологічні втрати, вони і затверджують нормативи. Ну, в даному випадку розробляють норми технологічних втрат «Укргазвидобування», а затверджує їх вищестояща організація НАК «Нафтогаз України». В них руки розв'язані включати в ці норми витрат те, що їм вигідно. Переконані, що тут дуже багато роботи ще буде і для правоохоронних органів. Бо цифра 1,5 мільярда газу, яка списується сьогодні «Укргазвидобуванням» в своєму балансі, вона виходить за межі розумного. Вона втричі більше, ніж вона була свого часу. І це однозначна, ну, якась схема вимивання величезних обсягів. У «Нафтогазі» провину за провал реформи перекладають на уряд. Мовляв, чиновники тиснуть податками, а збільшувати видатки на діяльність газовиків не хочуть. УГВ, якщо попитатися сумірувати, це курица, несуща золоті яйця. Но курицю, несущую золоті яйця, потрібно кормити. Їй потрібно давати на буріння, на сейсміку, на інтерпретацію, на так далі, так далі, так далі, так далі. Куди ж йдуть гроші, які українці сплачують за газ, і чому його ціна постійно збільшується, топ-менеджер пояснювати не захотів. У коментарі нашій знімальній групі відмовив. Ну, я не хочу перед ліфтом, ребят, ну, це не коректно. Давай. Про те, що збільшення тарифів аж ніяк не впливає на зріст видобутку українського газу, в один голос твердять і фахівці, і інвестори. У нас не було видобутку газу зростання і, мабуть, не буде його в 2019 році. Тому просто потрібно бути відвертим і з урядовцями між собою, і НАК «Нафтогазу», і чесно говорити споживачам, що підвищення ціни на газ у 2018 році або, можливо, підвищення на газ у 2019 році, воно ніяк не сприяє збільшенню видобутку газу. За прогнозами експертів, відсутність власного газу в Україні вже за рік може призвести до енергетичного колапсу. І це на тлі можливого припинення транзиту Росією газу через Україну. 1 січня 2020 року нас чекають серйозні випробування. Дуже серйозна буде ситуація, яка буде витребувати багато там технічних зусиль для того, щоб утримувати нашу систему, тому що я хотів би помилитися, але можливе відключення газу, можливе відключення транзиту газу. У цьому разі Україні доведеться збільшувати імпорт, на який знадобиться чимала сума додаткових коштів. Підприємствам знову доведеться підвищувати тарифи. У цьому випадку Україна втратить шанс на повну енергетичну незалежність. Даніл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер».